Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Я хотів би звернутися до нинішньої влади словами Тараса Григоровича Шевченка. Якби ви знали, паничі, як люди плачуть живучі, то ви б елегій не творили. Ми часто, кожен день чуємо від нинішньої влади солодкі елегії. А в цей час мільйони українців без роботи. Мільйони українців, працюючи, отримують жалюгідні зарплати, за які не можуть вижити. Мільйони українців шукають кращої долі за кордоном. У нас зараз найвищий пік безробіття за 27 років незалежності, гірше, ніж 90-х. Що сприяло б виправити цю ситуацію? Державний захист національного виробника, в першу чергу. Державна підтримка малого і середнього бізнесу. А що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно протилежну історію. Руками Державної служби з питань праці, якою керує пан Роман Чернега, фактично легалізовано рекет, коли підприємці по всій країні, у мене десятки звернень, обкладають поборами. Наведу простий приклад. Начальник Держпраці в Рівненській області Юрій Наконечний взагалі не видав жодного дозволу підприємствам, які відмовляються проходити перевірку в їхньому експертно-технічному центрі, хоча є сотні фахівців, які можуть надати експертну оцінку. І до мене зверталась профільна федерація, і цих людей теж забирають шматок хліба. Тільки за один перелік документів, які мають надати, вимагають з підприємців 3 тисячі гривень, щоб їм надали перелік документів, які вони мають надати, вони мають платити, людина, в якої один ларьок на базарі, 3 тисячі гривень. Це налазить взагалі на голову? Ні. Але це нинішня влада така. У нас інша позиція. Позиція Радикальної партії – це державний захист національного виробника, державний захист бізнесу і, відповідно, розвиток економіки, створення робочих місць і високі зарплати. В той час, як влада грабує руками Держпраці, в першу чергу підприємців, займаючись рекетом, от, наприклад, я маю звернення з Чернівців, там не видають жоден дозвіл підприємцям, якщо вони не випишуть, така форма корупції з десяток журналів профільних, це просто неможливо уявити таке в нормальній демократичній країні. Натомість наша команда, захищаючи підприємців, наш лідер Олег Ляшко, кращий економіст парламенту Віктор Галасюк і вся наша команда добилася ряду законопроєктів, потрібних для розвитку бізнесу. Це заборона на експорт лісу-кругляку, це зниження єдиного соціального внеску, це історичний законопроєкт «Купуй українське», яке компрадори, маріонетки, грязь Москви, Вашингтону і Брюсселю, і решта ліберальної наволочі, якою керують прибиральниці з посольств, хоче скасувати. Це заборона на експорт металобрухту, це відстрочка на 2 роки на імпортне обладнання. 10 секунд. Це закон про створення експортно-кредитної агенції. Ми за бізнес, ми за створення робочих місць, а влада проти. Порівнюйте і робіть висновки. Слава Україні! Дякую. Я запрошую до слова народного депутата Левченка.